Цей будинок розташований по вулиці Єнісейській, 2. До себе в гості нас запросила пані Інна. Вона мешкає в квартирі на 3-му поверсі під самим дахом. Та вже декілька років не може закінчити ремонт. У кожну зливу доводиться виставляти миски та відра. Для того, щоб, так сказати, кое-как постаратися, щоб сусідка не була затоплена, звісно, використовуються миски, відра і все підручне, що мається, так сказати, вдома. Коли ти знаходишся на роботі і відбувається на вулиці дощ в течение дня, то ти переживаєш, щоб сусід не був затоплен. Це дуже неприємно і, звісно, це момент напрягає дуже. На горищі Сергій показав нам, як намагається власноруч вберегтися від злив. Та каже, рішення цієї ситуації має бути радикальним. Я покупал пленку, подбивал над своей квартирой. Вон свежая лужа. Дождь только прошел. Вот человек тоже нанимал людей, ему здесь рубероидом вот этот весь жужелку отсюда позгребали. И то же самое вот он сделал, пленкой натянул, но это бесполезно все. То есть вода, она всегда найдет выход. Здесь нужно капитально делать кровлю эту, иначе ничего не выйдет. І такий стан покрівлі цього будинку вже 15 років. Пан Сергій каже, тут ця проблема ніби переходить у спадок по чоловічій лінії. Ну, лет 15 – це точно. Лет 15. І всі ці 15 лет я цим займаюся. Да. Я ж говорю, займався спочатку мій тесть, займався. Зараз я вже, к сожалению, нет живих. Ну, тепер я як старший дома здесь, виходить. З запитаннями ми звернулися до керуючої компанії «Запоріжремсервіс». Тут кажуть, сума боргу мешканців будинку на Єнісейській, 2, сягнула 21 тисячі гривень, а накопичення становлять лише 3 тисячі. Тож наразі будуть виконувати лише аварійні роботи. Ремонтні роботи ми на сьогодні виконуємо по пріоритетності. Тобто маленька задовженість по дому, значить, вони в першу чергу і виконуються там ремонтні роботи. На тих домах, де процент оплат ніже, чим на других, значить, відповідно, вони здвигаються в другу очередності. На ремонт покрівлі за вказаною адресою необхідно більше 50 тисяч гривень. До погашення боргу підприємство відмовляється вкладати власні кошти. Тож керівництво компанії закликає боржників до сплати. В іншому випадку готові йти до суду. Ми подаємо в суд на должників. Перше, ми отримуємо судебний приказ, в ході якого потім направляємо в виконавчу службу і намагаємося получить эти средства. Если этого нет, значит, тогда мы дальше обращаемся еще уже в суд с иском и накладываем арест как на квартиру, так и на все остальное имущество, как движимое, так и недвижимое, на имущество должника. Проте у боргах за утримання будинку мешканці нарікають на власних сусідів. Кажуть, ті поїхали з міста та не сплачують за комунальні послуги. Многие жильцы на сегодняшний день в нашем, например, доме во втором не проживают в связи с отъездом в Крым более 10 лет. Естественно, не производится оплата. У них очень много, так сказать, на этой квартире долгов. Тоже этот вопрос как-то решить с нашей стороны, как жителям, очень сложно. Капітальний ремонт покрівлі можна виконати і за рахунок міського бюджету. Проте для цього також доведеться стояти в черзі, а роботи виконують лише на умовах співфінансування. Денис Кузнецов, Костянтин Грушко, Віталій Подолян, ТВ5.